Схоже, що ми в ефірі. Так, наче все працює. Доброго дня, друзі! Раді всіх вас вітати і дякуємо, що нас дочекалися, зважаючи на те, що платформа нас трошки підвела, забулася перевести годинник і трохи нас заплутала з часом. Написала, що ми починаємо в 10:30, це 11:30 по старому зимовому часу, тому дякуємо ще раз, хто нас дочекався. І як ми зазвичай традиційно робимо на початку, перед тим, як розпочинати вебінар, давайте ми протестуємося, чи ви нас добре бачите і чуєте. Якщо у вас все гаразд з картинкою, зі звуком, то поставте нам у чат плюсики. І для того, щоб люди могли у нас... Так, всі нас добре чують і бачать, і навіть все гаразд пишуть. Прекрасно. Раді ще раз всіх вітати. Мене звати Наталя Климова, і я працюю в організації, яка називається ISR Пізнання. Ми проводимо такі вебінари, чому і для чого, я трошки пізніше розповім. Але зараз можу представити нашу гостю, яка сьогодні до нас завітала, Діна Волинець. І ви бачите її регалії, можна таке слово вжити, написані на слайді. Діна, доброго дня. Доброго дня. Раді вітати. Дякуємо, що завітали. Ми досить довго тримали наші перемовини стосовно дати. І я щаслива, що нарешті все відбулося, і ви сьогодні з нами. Так, я дуже дякую Наталі, дуже дякую Саріднання за взагалі за запрошення сюди, тому що для нас дуже важлива є співпраця з громадськими організаціями. Я взагалі вже давно, досить 9 років цього року, як працюю з громадськими організаціями, і для нас це було дуже цікаво, і мабуть, тому я сьогодні, мабуть, все сьогодні зійшлося, тому я сьогодні тут. Чудово. Тоді ще буквально дозволю собі на права господині рекламну паузу. Друзі, мусите потерпіти трошки. Маю розказати вам про те, чому, власне, ми проводимо такі вебінари. Ми їх проводимо в межах проєкту, який називається «Платформа розвитку громадянського суспільства». І цей проєкт орієнтований для того, щоб давати всіляку допомогу для громадських і благодійних організацій, підтримувати їх і робити їх спроможнішими, розвинутішими, професійнішими, впливовішими, коротше, крутішими. І тут є також спільне поле в нас, наших інтересів з Діною, я так розумію, тому що у вас є інкубатор для громадських організацій, і ви там займаєтеся практично тим самим. Так, ну якщо в рамках громадської організації Центру управління розвитком КАЙ, то дійсно вже 5 місяців веде програма інкубатору для громадських організацій «Прокачай свою НОО». Це системна програма, на яку організації заходять командами на 9 місяців. І через 9 місяців виходять крутішими і прокачанішими. Так. Круто. У нас якраз екваторство. Да, але наша програма діє постійно, на відміну від цієї, і тому кожного дня, друзі, ви можете написати заявку і отримати грант для того, щоб за кошти цього гранту найняти собі будь-якого тренера, коуча, ментора, консультанта, що завгодно, можете навіть поїхати повчитися чи пройти якесь стажування, тобто зробити будь-який комплекс заходів, який допоможе вашій організації стати сильнішою і професійнішою. І вже, щоб не забирати більше вашого часу, не випробовувати терпіння, тому що таке перечуття дуже велике, всі чекають, чим швидше, щоб почати по суті. Тому я кину посилання в чат наш на програму, і там, де ви можете більше дізнатися інформації про цю програму, яка, до речі, працює за підтримки Агенції США з міжнародного розвитку USAID, принагідно їм також дякуємо. Отже, Діно, чому консультації, чому консалтинг? Ну, справа в тому, що, як я казала, я вже 9 років займаюся проєктами розвитку демократії, проєкту розвитку громад в Україні та Білорусі. І певний час йшла саме до цього позиціонування, тому що раніше я ніби допомагала організаціям зі стратегіями, але і їм, і мені не зовсім було зрозуміло, а чого ми це взагалі робимо. Але кілька років тому до мене якраз прийшло розуміння, чому я це роблю, чому для мене це важливо. І я почала займатися, ну якщо так взагалі сказати, то лише стратегіями. Зараз, якщо ви десь знайдете моє резюме або почитаєте десь про мене, там буде, скоріше за все, написано гід з трансформаційних процесів. Саме круто! Саме так я себе називаю, але справа навіть не в тому, що я себе так називаю. Я, мабуть, півроку працювала над тим, запитувала інших людей, а хто я для вас. І от якось ми разом з тими організаціями, яких я коучила і ментора, ми дійшли до цього.
Круто. Тому зараз я цим займаюся в рамках Synergy Development Consulting, який от якраз ви бачите на екрані. Це консалтингова компанія, яка надає консультації повного циклу для всіх взагалі суб'єктів, тобто це і громадські організації, і бізнес, і муніципалітети з питань синергії влади, бізнесу, громади. І саме тому ми працюємо дуже багато зі стратегіями і працюємо так само в рамках маркетплейсу. До нас часто подаються, точніше, нам скидають посилання на тендери, ми на них подаємось і вже кілька виграли, і вже кілька навіть провели. І я дуже щаслива тим, що через маркетплейс подаються дуже класні цінні організації. І я думаю, що ми будемо продовжувати так працювати, і ще більше організацій зможуть отримати класну стратегію саме завдяки тому, що я сьогодні розкажу. Зможуть пройти цим шляхом трансформації, для якого в нас сьогодні є гід. Дякую дуже, Діна, за такий гарний вступ, який нам багато що пояснює. Єдине, що, друзі, перед вже таким ґрунтовним початком хочу сказати, що ви можете задавати питання в чат, який у нас є, і я їх буду по мірі розповіді, по мірі ходу нашого вебінару озвучувати. І також, якщо вам треба десь відлучитися, або, можливо, ви не маєте змоги добути з нами до кінця вебінару, то ми обов'язково робимо запис, робимо, все в порядку. І він буде доступний вже буквально завтрашнього дня, тому ви зможете його або самі переглянути, або дати посилання своїм друзям, колегам, щоб всі разом могли ще раз собі пригадати якісь важливі речі. Рухаємося. Рухаємося. Ну, ми підемо по презентації. Взагалі, от фраза, яку ви зараз побачите на екрані, це моя улюбленіша фраза. Якщо у вас немає часу на планування, саме час почати планувати. Ці динозаврики, які там стоять і опинилися в халепі, мені дуже часто нагадують громадські організації, які приходять з такими великими очима і кажуть: о, блін, декларування, да? Є декларування, президент підписав закон про декларування. Що робити? Куди бігти? І от для мене якраз оця картинка, вона супер передає все, що відбувається. І я завжди всіх заспокоюю і кажу: люди, якщо ви будете робити те, що вам важливо, те, що вас включає зсередини, в принципі, там є декларування, внесення змін в статути, це все буде десь так збоку, ви з цим будете нормально справлятися, але коли ви будете знати, навіщо ви це робите, вам буде спокійніше спати вночі, і повірте мені, власний досвід доводить, що як тільки ви чітко знаєте, куди ви рухаєтесь, одразу Всесвіт починає все перелаштовувати під те, що для вас важливо. Тому ніколи не забувайте про те, що навіть в найкритичнішій ситуації завжди є місце для того, щоб подумати, куди ви йдете. Трошки про стратегію. Прямо на екрані ви бачите витяг з Вікіпедії, де ви можете прочитати з багатьох джерел, що таке стратегія. Для мене ключовим словом тут є мистецтво. Тому що стратегія – це дійсно є мистецтво. Це є мистецтво бачити далеко, це є мистецтво бачити тут і зараз, і це є мистецтво цього лавірування між якимись загрозами. І саме це потрібно мати в голові. Це мистецтво, це не щось, що написано пером, не виробиш топором, цим потрібно користуватися, і це потрібно і полюбити. І як тільки ви це полюбите, у вас одразу все піде по плану. А по якому ж плану? От давайте подивимось. Щоб щось полюбити, треба про нього багато що дізнатися, тому що ти не можеш любити щось незнайоме, так? Так. Витяг з книжки «Новий стратегічний менеджер» – це досить, ну, відносно стара книжка, але дуже класна табличка, яку я дуже люблю, де ви можете побачити взагалі навіщо стратегія. Якщо у вас в минулому були ефективні дії і визначена стратегія, то все у вас було супер в минулому, і я думаю, що, і я впевнена просто, що все у вас буде класно в майбутньому. Якщо у вас були ефективні дії, що часто трапляється, проте не визначена стратегія, то у вас зазвичай був успіх в минулому, були гранти, були проекти, але успіх в майбутньому насправді викликає сумнів. Якщо у вас були неефективні дії і не визначена стратегія, ви такий повний хаос взагалі, то може щось спрацьовувало в минулому, але в майбутньому 100% очікується підвищення конкуренції, очікується більш складні ситуації, і тут взагалі викликає питання, що ви будете існувати взагалі. Якщо ж у вас була невизначена стратегія і неефективні дії, то тут, ну, тут сорі капець. Тому що в минулому було погано, а в майбутньому буде ще гірше, і над цим потрібно працювати.
Як же ж працювати? Воно так показує? Воно зразу показує. Ну, добре, в мене тут була дуже красива анімація, все покроково, але вже як є, буду розказувати, що ви бачите. Найважливіше на цих сходинках стратегічного планування – це все ж спиратись на цінності. На цінності ваші, на цінності вашої команди, на цінності вашої організації. О, яке будуче питання. Зразу так, зразу купа питань, зразу не купа заперечень, зразу купа застерог. Найперше, які цінності? От трошки далі розкажу. Окей, не будемо забігати наперед. Друзі, залишайтеся з нами, не перемикайтеся на інший канал. Так, у нас дуже цікаво. Дуже важливо мислити глобально, те, що я вже казала, але діяти локально. Дуже важливо бачити результат, який ви собі бачите там через 10 років. Маєте його бачити як сьогодні, так ніби ви там от відкрили очі через 10 років, сфотографували картинку, повернулися, і вона у вас постійно перед очима. Дуже важливо заважати на час, тому що якщо ви не розпланували і не поставили галочки хоча б собі в голові, скільки вам для чого потрібно часу, то вам буде дуже важко варіювати в цих водах. Дуже важливо, це просто капець, вірити в людей. Тому що люди – це є той ресурс, який, по-перше, ми є самі в себе, так? Потрібно вірити в себе, потрібно вірити в тих людей, з якими ви працюєте, і потрібно вірити в людей, для яких ви працюєте. Я дуже часто стикаюся з ситуаціями, коли вже такі вигоріючі досвід організації кажуть, ну от нашим клієнтам, цільовій аудиторії, ну от їм вже нічого не треба, от їм тільки там гроші давай чи ще щось. Ні, потрібно зазвичай просто спілкуватися з цими людьми. І я вірю, що всі багато спілкуються, проте от якраз коли ми поговоримо про цінності, ви дізнаєтесь, ну, як, про що треба говорити, як говорити, щоб було простіше. Потрібно спиратись на свої сильні сторони, про це дуже часто забувають. Дуже часто говорять про те, що в нас погано, але дуже рідко говорять, що в нас добре. Потрібно спиратись на свої сильні сторони і, звичайно, зважати на загрози. Загрози – це все, що відбувається навколо, все, що відбувається у вас всередині, ви маєте так передбачати. І найважливіше, що я думаю для роботи в команді – це святкувати перемоги. Кожен раз, коли ви чогось досягли, коли вам дали маленький грант, коли вам прийшли, сказали дякую, коли ви побачили реально навіть результати своєї роботи п'ятирічної давності, кожен раз про це згадувати, це святкувати і давати про це знати і собі, і іншим людям. Трошечки про стратегію. З Києва ви бачите такі три картинки. Це методи стратегії. Метод харизматичний – це той, де є сильний лідер, який сказав «вперед», і всі за ним побігли. Другий – це метод пристосування, коли взагалі нема бачення, куди рухаємось, да, і от, який конкурс оголосили, туди гранти і пишемо. От. І третій – це плановий, коли все дуже-дуже-дуже чітко розплановано. Ну, я зазвичай на тренінгах ще людей питаю, як ви думаєте, який метод є найкращий? Ну, починаю там вгадувати, там, чи аргументувати. У мене інше питання. Чи буває таке, що вони в природі є в такому вигляді? Чисто харизматичні, чисто пристосування, чи чисто плановий? Мені здається, що ми можемо говорити тільки про певного виду комбінації або поєднання цих стилів. Ну, насправді так і є, тому що так само, як і з психологічними там, психотипами людини, так не буває якихось чистих, є ті, які домінують, але насправді найефективніше дійсно є те, який комбінує всі три. І про це потрібно пропорція. Тут, напевно, важливі пропорції. Скільки ми беремо харизми, скільки ми беремо пристосування. Так, ну і не даремо тут такі ваги, да. Взагалі стратегічне планування, стратегії, взагалі от таке от записування, да, візуалізація того, куди ми йдемо, це наш такий баланс. Те, що нам дозволяє тримати баланс між суттю і формою, між тим, що зараз важливо, і те, що важливо стратегічно, це взагалі те, що нам дозволяє досягнути цього балансу, і, як говорить моя колега Світлана, допомагає нам досягнути такого стану дзен. Коли от нам вже, ну от, що не відбувається, а ми в своєму дзені, ми робимо те, що важливо, і рухаємося далі. Трошки про структуру стратегії. Дуже часто взагалі, ну, деякі поняття плутають.
плутають місію, візію, цілі, задачі, активності. Найчастіше плутають саме цілі, задачі і активності. Uh-huh. І дуже, дуже важко буває розрізнити. От я спробувала зібрати цю інформацію на двох слайдах буквально для розуміння того, що з чого витікає. Місія – це те, для чого існує ви, ваша організація, і навіщо взагалі ви вашим клієнтам. От спитають вашого клієнта, цільову аудиторію, а навіщо ця організація існує. І фактично, якщо у вас правильне позиціонування, то ваш клієнт так і скаже, ви робите те-то і те-то, або вони роблять те-то. Якщо неправильне позиціонування, якщо ви самі не знаєте, для чого існує, то там буде стільки варіантів, що можна буде там тому писати. Тут зразу питання, що первинне, ми чи наші клієнти? Тобто ми зібралися одразу для того, щоб служити нашим клієнтам, чи ми зібралися для досягнення якоїсь мети і вже під цю мету обираємо собі клієнтів? От я буду трошки пізніше говорити про цінності, але якщо вже питання є, воно цікаве, то я розкажу. Справа в тому, що взагалі в усьому, і в житті, і в бізнесі, і в громадській діяльності, наші клієнти – це люди, які з нами схожі по цінностям. І фактично, якщо нам щось болить, і ми це робимо, то воно болить і нашим клієнтам, і навпаки. Бо якщо ви, наприклад, вирішили займатися, я не знаю, чистити подвір'я або слідкувати за тим, як вигулюють собак на подвір'ї. І ви починаєте цим займатися як громадська організація, то ви цим починаєте займатися, тому що вам будуть. Ну так. І ваш, тому ви маєте розуміти своїх клієнтів цільову аудиторію, бо так само і їм буде. Так само і в житті, так само і в організації, і в бізнесі, кругом. Тобто ви розумієте, що у вас спільна мета з вашими клієнтами. Єдина різниця між вами і ними лише в тому, що у вас або трошки більше досвіду, або трошки більше часу, або трошки більше ресурсу. І тому ви допомагаєте своїм цільовим клієнтам фактично досягти тієї мети, яка болить і вам, і їм. Візія – це картинка бажаного майбутнього в конкретний момент часу, і те, як виглядає світ, коли ви здійснили вашу місію. От те, що я казала. Фотографія. Фотографія, так. Там. Ви вибираєте там 10-5 років, ви сфотографували це майбутнє, і це фактично ваша візія. І вона має бути дуже-дуже деталізована. Ну, це дуже прикольна справа, іноді, ну, я на собі відчула, і люди дуже часто на тренінгах відчувають, коли там проходить якийсь час, що через 5 років десь знаходять того місточка з тренінгу, відкривають очі, дивляться, а в офісі навіть шторки висять, такі самі, як було там написано. От реально воно працює, і ну, цим потрібно займатися якчастіше. Що таке цілі? Цілі – це кроки на шляху до реалізації місії, бажаний осяжений результат проєкту. Найчастіше це ті напрямки, які ви вибрали в рамках реалізації місії, і це якісь осяжні результати, коли ви можете сказати, що цей напрямок реалізований. Задача це те, що ті фактично етапи, які ви проходите в рамках реалізації. Я пропоную взяти зразу приклади, тому що вже можна на цьому етапі можна заплутатися. От хороший приклад про чисте подвір'я. Отже. Якщо моя мета чисте, верніше, візія, а почнемо з візії. Моя візія чисте подвір'я. Я хочу, щоб в мене було чисто, щоб собаки не якби так гарне слово, якесь таке вжити, я навіть не знаю, не бруднили моє подвір'я. Ось, щоб не було там ні окурків, ні пляшок, ні сміття, нічого такого. Чисте подвір'я. Воно там травичка, квіточки, газончик, достатньо деталізована візія. Достатньо. Моя місія це власне це прибирання, напевно, чи ні? Для чого я існую? Для того, щоб було чисте подвір'я і що я в процесі роблю. Я можу багато що робити. А тут насправді запитання стоїть якраз в тому, навіщо ви це робите? Ваша місія це навіщо ви це робите? Можливо, ваша місія це просто зробити подвір'я чистим. А можливо, ваша місія це змінити систему мислення людей, щоб подвір'я було чистим. А можливо, і тут якраз настає найцікавіше, щоб а покарати. Може бути місія покарати всіх, хто може бути таке. Насправді це актуально. І от коли ми будемо говорити про цінності, я розкажу, що насправді реально ну, і те має право на існування.
Просто потрібно дійсно розуміти, навіщо ви це робите. І в залежності від цього вже далі вибудовується стратегія. Ну, якщо взяти найпростіше, ну, наприклад, у вас є дитина, там, 3-5 років, ну, може, двоє дітей, і вони граються на майданчик. І от ваша місія – це дійсно зробити майданчики чистими, а для дітей. Для дітей. І от тут уже з'являється те, що ми можемо назвати напрямком. Тут буде перша. Це робота там з ЖКП або з ОСБ. Друга – це робота з батьками. І третя – це робота з власниками саме цих домашніх тварин. Тобто це ми говоримо про цілі. Так. Тобто в мене є в моїй місії досягнути чистоти на подвір'ї, в візії, верніше. Я обираю таку собі місію, що це потрібно для моїх дітей, щоб дітям була безпека. Так? Так. І обираю собі таких три цілі. Робота із комунальниками, робота з батьками і робота з власниками тварин. Це цілі. От, або ще їх, мабуть, називають стратегічні напрямки. Оце стратегічні напрямки, а цілями це буде той результат, от той осяжний результат по кожному з напрямків, який ми виберемо. Тобто в мене буде результатом комунальники справно прибирають майданчик, батьки самі не смітять і вчать дітей, як правильно поводитися на майданчику зі сміттям, і власники тварин не вигулюють своїх тварин на моєму майданчику. У-ху! І тут презентація. Так. Далі ми переходимо до задач. І отут в рамках кожного напрямку, в рамках кожної цілі вже з'являються задачі, такі підцілі. Тобто, що... Написати лист в комунальника, перевірити, занести його, підписати, перевірити, що він взяли до розгляду, написати скаргу Київському міському голові, позвонити в 1551. Перескочили. І так це активності. Ох, а що ж тоді задачі? А задачі це є, наприклад, що має статися для того, щоб дійсно ЖКП почало прибирати. І ви розумієте, що от між написати листа і вони почали прибирати, потрібно, щоб сталося ще щось. Наприклад, з райдержадміністрації прийшла розпорядка про те, що вони мають прибирати. Оце вже буде задача, яку треба зробити. А що зробити, щоб ця задача здійснилася? Це вже активності. І якщо ми перейдемо на наступний слайд, як ми дізнаємося, що все вийшло? Дуже часто ще й тут плутаються і організації, і люди, в принципі. Як ми знаємо, що всі етапи, які ми пройшли, ми можемо, вперше, показати, що ми їх пройшли, по-друге, як ми знаємо, що ми досягли тієї цілі, яку ми собі поставили. Перше – це активності. Тобто ви щось провели, ви галочки поставили, от вам перший результат. Написали листа. Я називаю це виклад. От ви поставили галочку, все, воно є. І фішка в тому, що якщо ваша організація розвалюється, то те, що ви написали цих листів, ну фактично, що воно було, що його не було. Якщо ви вже перейшли на етап задач і поставили галочки навпроти задач, то це вже короткострокові результати. Те, що в грантових заявках англійською називається outputs. Тобто, вже навіть якщо ви підете, ваша організація розвалиться, то вже якщо з'явиться інша ініціативна група, вже буде якесь підґрунтя, на якому вони почнуть вже не з нуля, а з наступного етапу. Прибиральниця знає, що якщо довго не прибирати, то прийдуть якісь городські сумасшедші і почнуть її виставати, що ти давай прибираємо. Так, в неї вже воно десь прописалося, вона вже знає. Вже якщо ми поставили галочки напроти тих трьох стратегічних напрямків, напроти тих цілей, які ми собі поставили, то ми вже можемо сказати, що ми досягли довгострокових результатів, те, що називається outcomes. Тобто, фактично, якщо ми навіть кудись пропадемо, то ця робота в нас вже систематично йшла і хтось її підхопить. А от якщо вже ми сказали, що ми досягли своєї місії і вже все так, як нам в візії там вважалося, то оце ми здійснили той вплив, соціальний вплив, який ми собі ставили, і тут ми вже можемо сказати, що все, мир во всьому мірі, красота. Чистий майданчик, діти в безпеці. І діти в безпеці. О, головне, та? Місія ж вона ж з візією має корелювати. Та? І це нарешті ми дібралися до того знаменитого impact level, який обожнюють всі донори, які захочуть, щоб в кожному проєкті був impact level. Але з вашого досвіду, чи багато проєктів можуть досягнути цього впливу реально? Реально, наприклад, от якраз проєкти, вони лежать в цілях. От якщо у нас є от активності, задачі, цілі і місія, то якраз проєкти
це на рівні цілей. Імпакту може досягти тільки систематична якась робота, може досягти багато проєктів, одна організація. Тобто це та система проєктів, яка вибудовується стратегічно для того, щоб місія виконувалась. Mm-hmm. Тому сказати, що один проєкт може здійснити соціальний вплив, ну це дуже маленький відсоток, і він зазвичай здійснюється саме на якійсь обмеженій території, або він дуже звужений, не тіснішевий. Тобто ми там здійснили соціальний вплив не повністю на всю країну, а тільки на якусь структурну одиницю, наприклад, да? Там, на ОСББ, наприклад, або на ЖКП. Але системно це може бути лише організації або якісь системи проєктів, які діють постійно в одній стратегії. Добре, рухаємося далі. Так. От ми підійшли ближче до цінностей. Це піраміда планування Франкліна, того самого Бенджаміна Франкліна, якого можна побачити там на доларових купюрах, а ще погуглити і почитати, хто він такий був. І як цікаво, що він насправді не був американським президентом. Mm. От. Якщо погуглити, можна дізнатися, але от те, як він планував свій час, виглядало саме так. Він вважав, що є життєві цінності, те, для чого ви взагалі існуєте в житті, те, яке ваше призначення. Вже з цього випливають ваші глобальні цілі, що, чого ви хочете досягти, а потім ми знову із них йдуть довгострокові плани, короткострокові і щоденне планування. Ну, як на мене, дуже логічно, дуже класно, дуже просто. Але і дуже мало хто використовує. Так, на жаль. Ну, от ми з вами зараз спробуємо. Трошки поговоримо про цінності. Що таке життєві цінності? Так? Перше, знову таки, Вікіпедія, далеко ходити не треба. Так? Цінність – це будь-яке матеріальне або ідеальне явище, яке має значення для людини чи суспільства, заради якого вона діє, витрачає сили, час, гроші, здоров'я, заради чого вона живе. А друге формулювання – це вже формулювання експертів, до яких я себе трошечки вже відношу. Є мої колеги Тетяна Жданова з Брандхаус, Анна Валєнса, з якими ми співпадаємо в цьому баченні, і воно все частіше зараз використовується. Глибинна цінність – це те, що дає енергію людині рухатись далі. В чому різниця? Якщо ви на мій найулюбленіший приклад. Якщо ви трьох людей спитаєте, яка ваша цінність, і три людини вам скаже сім'я, то там 80% вірогідності, що їхні цінності насправді будуть різні. Різні, абсолютно. Комусь важливо те, що його безкоштовно годують всі, комусь важливо, що йому вночі не холодно спати, він не один, а комусь важливо, що він самореалізується за чийсь рахунок і йому за це в морду не дали. Ну, комусь важливо все-таки турбуватися про родину. О, бачите, це не три, це чотири, а є ще 5-6 і так далі, але всі сказали сім'я. Так, я колись, не знаю, чи це воно, але я колись так почула теж пояснення, воно мені дуже подобається, що цінності виражаються через іменники, але перевірити їх можна через дієслова. Так? Тобто, якщо для тебе цінність – це сім'я, то що ти робиш в процесі реалізації цієї цінності? І тоді стає зразу зрозуміло, чи це одна і та сама цінність, чи вони різні. І теж я багато разів робила цю вправу на різного роду тренінгах. І мій улюблений кейс, коли учасники кажуть, у нас одна цінність, наприклад, справедливість. І ми просимо їх переформулювати, що ви робите, коли для вас цінна справедливість, і виявляється, що вони роблять абсолютно протилежні речі. Тобто для когось справедливість це там, ну, не буду зараз ходити в деталі, але через дії слова, мені здається, найпростіше з'ясувати, що ця цінність найпростіше, але ми навіть, я і колеги, ми називаємо це не дії слова, а це той стан, який для вас цінний. От який стан ви потрапляєте, коли це стається? Ну, от що вам дає родина, наприклад, так? І от ви подумали, от я в родині, ага, але це ж дуже важко, це ж треба сісти, зануритись в себе і подумати насправді, а який стан внутрішній мені дає там те, що я в родині, або те, що я відстоюю справедливість. Але прикол, в тому, що якщо ви плануєте і починаєте розмову саме з цього, то вам значніше, вам простіше спілкуватися між собою в організації, вам простіше спілкуватися з вашою цільовою аудиторією, вам взагалі по життю стає простіше. І коли... Давайте конкретно, про якого роду стани може йтися? Просто для мене це не дуже зараз зрозуміло. Та? Тобто, я там думаю, родина, стан, і який в мене стан? Не знаю, стан собі той стан. А що ви відчуваєте? Ну, от, наприклад,
Хтось може відчувати, що йому важливо, що він потрібен. І оцей стан потрібності, я потрібен, оце і є оця цінність, що я відчуваю, що я потрібен. Або я самостверджуюсь, або я віддаю, мені важливо. І от, як ви сказали, з дієсловами, так само, ну, перевірка – це той стан, який ви відчуваєте, коли ви робите це інше, це є глибинні цінності. І насправді в організаціях, коли я заходжу з тренінгами, ми починаємо їх визначати по певній методології, то вони розуміють, що в них дійсно вони співпадають. Просто вони раніше не знали, що вони до них співпадають. І вони: о, а ти теж так робиш? Прикольно. І тоді вони дійсно відчувають, чим вони подібні, і вже коли вони знають, чим вони подібні, їм простіше говорити з іншими людьми. Тут стається ще одна дуже цікава річ. Коли ви знаєте про себе це, вам простіше комунікувати з людьми. Коли ви цього про себе не знаєте, до вас приходять люди, які ще не розуміють, що для вас важливо. І оце теж називається текучка кадра в організації. Люди не знають, на що вони приходять. Вони прибігли, бо там гарна вивіска, або вони побачили, що ви щось цікаве робите. Конкурентна зарплата. Ну, все, що завгодно. Вони приходять, а через який час цінності вони ж все одно проявляються. Навіть якщо вони не прописані, вони проявляються, люди розуміють, або ви розумієте, що ці люди не співпадають з вами, і вони йдуть. Але коли ви знаєте, які у вас глибинні цінності, якщо вони у вас прописані, і всі, хто в організацію приходять, це знають, то у вас по замовченню цей відсоток кучки, він менше. Чужих людей. Ну, зрозуміло, чужі просто не прийдуть, або якщо прийдуть, то зразу побачать, що вони попали не туди. І тут дуже цікаво наступне. Ви кажете, що ви тестуєте це. Це є якісь тестувальники? Це можна отак от взяти тестувати? Я спілкуюся, я вже казала, Петра Жданова, Брендхаус, український експерт з брендингу, маркетингу і самомаркетингу, та, як просувати себе як бренд. І ми її запрошували на інкубатор, ми з нею часто спілкуємось, і от в рамках її курсу вона також виробила 5 запитань, які пов'язані з тим, на що ви витрачаєте час, на що ви витрачаєте гроші, як ви з ними конфліктуєте, які стани вам дають енергію, що вас поєднує з іншими людьми. І от через ці питання ми виходимо якраз на той портрет цінностної кожної людини, а потім команди і організації, з яким ми далі працюємо. Це круто, тому що мені вже тривалий час не дає спокою історії компанії запуску, що ви знаєте, Катану, відомий кейс, яка, власне, стверджує, що своїм небувалим успіхом вона завдячує саме тому, що підбирає співробітників за спільними цінностями і клієнтів, відповідно, роботу з клієнтами будує на підставі цих спільних цінностей. І мене завжди був такий, де ж знайти оцей чек-ліст, чи як його взяти, щоб звертати всіх. Тому що я розумію, що це просто має бути дуже просто, як виявити людину, чи підходить вона тобі за цінностями, чи ні. І якщо вони не співпадають, просто нема сенсу дійсно морочити голову. Ну, от у нас в Synergy Development Consulting наша корпоративна бібліотека почалася саме з доставки щастя до іншого. Але справа в тому, що в них взагалі методологія розроблена, там, здається, на 3 місяці. Тобто ти приходиш до них, там в тебе є мотиваційний лист, і потім 3 місяці ти проходиш навчання, а через місяць тобі пропонують $2000, щоб ти пішов, якщо ти не співпадаєш. І саме через те, що вони першочатково вже набирають людей певні цінності, відсоток, мені здається, там щось 1-2% людей, які забирають гроші, йдуть. І це сам, ну, їх корпоративна культура – це той кейс, до якого має взагалі, ну, я не знаю, ну, на який має орієнтуватися організація. Принагідно рекомендуємо вже прочитати цю книжку, якщо хтось іще ні. Так, дуже і хороша фраза, до речі, ще теж про корпоративну культуру. Нещодавно я прочитала, мені дуже сподобалось, хочеться подивитися. Будь-яка корпоративна культура з'їсть будь-яку стратегію на сніданок. Власне, те, можна сказати слоган нашого сьогоднішнього вебінару. Ну, а якщо у вас корпоративна культура побудована на глибинних цінностях, на ній побудована стратегія, то вам вже ніде не більше не страшно. Ми тепер розуміємо, чому.
Наступним етапом, насправді, після визначення цінностей і прописування портрету цих цінностей себе і клієнтів, є SWOT-аналіз. Ну, різні експерти там, ну, розподіляються, чи є ефективним SWOT-аналіз, чи не ефективним. Насправді, фішка в тому, що його потрібно правильно використовувати. І дуже часто, ну, взагалі не проблема, насправді, розписати свої сильні сторони, слабкі сторони, можливості і загрози, які є. Ну, от чесно, взагалі не складно. Єдина проблема, яка постає, це вже наступний слайд. Мабуть, я тут ще додам. Потрібно розуміти, що загрози і можливості – це те, що є зовнішнє. Це те, на що ви безпосередньо не впливаєте. Це те, що відбувається ззовні, і ви можете цим або скористатися, або на це зреагувати. Сильні сторони і слабкі сторони – це те, що ваші всередині, і це фактично те, що ви можете регулювати, на що впливати. А от коли ви вже це все виписали, дуже важливо, як ви взагалі з цим будете себе поводити. Я не люблю критикувати колег взагалі, ну, тобто в кожного є своя методика, але я бачила кілька кейсів, коли після того, як визначили слабкі сторони, сильні можливості і загрози, потім проходить а-ля голосування, чим ми хочемо займатися. І дуже важливо, запам'ятайте, будь ласка, що якщо ви це все зробили, а потім проголосували, чим ви хочете цьому займатися, то нема, ну, суть стратегії, вона вже втрачена. Тому що стратегування, воно якраз, основна ідея стратегування полягає в тому, що ви бачите тренди всі, які відбуваються, і ви користаєтесь цими трендами, і ви знаєте, на що вам потрібно реагувати, що може вас зруйнувати. Якщо ви просто проголосували, то ви, може, десь інтуїтивно на щось і повелися, але ви фактично проігнорували ті тренди, які відбуваються, і ви знову стаєте такі само крихкі, які були до цього. Як ранжувати? Ранжувати потрібно за ступінь впливу тих чи інших факторів на вашу організацію. І хапатися потрібно за ті, які найбільше на вас впливають. Навіть якщо це загроза, яку ви розумієте, що якщо вона трапиться і вона вас зруйнує, от саме в цьому напрямку потрібно працювати. Потрібно щось активно робити для того, щоб воно вас не зруйнувало. Якщо це можливість, якийсь тренд, який зараз є на ринку, і ви його проігноруєте, то хтось інший ним скористається, і хтось інший буде ефективніший за вас. От ми на тренінгах якраз це і робимо. Тобто ми ранжуємо саме таким чином. Для організації, зазвичай, це є відкриття. Тому що коли вони бачать, що в них виходить як напрямки діяльності, вони бачать, наскільки це глобально, який в них масштаб роботи, і вони одночасно, ну, в них такий челендж, тобто це і цікаво, да, такий поток, да, Михайчик, Сент-Михай, тобто і страшно, і цікаво. І оцей поток, він насправді є тим ключом, який може вам сказати, що ви на правильному шляху. Тому коли ви ранжуєте, я вас дуже прошу, якщо у вас немає експерта і ви ранжуєте самі, вибирайте ті напрямки, які насправді мають на вас великий вплив, а не те, чим вам хотілося б займатися, тому що це ваша хобі. Уточнення. Ранжуємо ми можливості і загрози, чи слабкі і сильні сторони. Можливо, тобто, коли ми говоримо про зовнішні чинники, та, що на нас може впливати, що нам може загрожувати, ми повинні проранжувати за ступенем впливу на організацію, так. Угу. Як це можна виміряти ці впливи? Ну, тобто, це ж така умозрітельна достатньо. Ну, одна з методик, якою ми користуємося на тренінгу, в тому числі, це розбиття їх там на ті, які руйнівні, тяжкі, і ті, які легкі, наприклад, якщо про загрози. Про можливості, це ті, які там, зараз не сідаю з формулювання, але ті, які вам, ну, якщо ви ними скористаєтесь, то це просто буде найсильніший вплив, ви просто так і взлетіли. Другі це буде той, який опосередкований, і третій це легкі. І ви їх ранжуєте, і потім вибираєте ті, які найбільш сильний вплив на вас мають, а потім... Найбільше загрози, так? Так, найбільше загрози, найбільше можливості. А потім берете і робите красиву матрицю, де розписуєте свої слабкі і сильні сторони у відповідності до кожного з напрямків. Таким чином ви бачите, в якому напрямку вам працювати, на які сильні сторони спиратися в цьому процесі і які слабкі сторони потрібно опрацьовувати, прокачувати для того, щоб
все пішло так, як вам треба. Ух, роботу слухайте. Уже стало страшно тільки, коли уявиш собі цей об'єм роботи. Скільки організацій з вашого досвіду успішно проходять цей шлях до кінця? До кінця формування стратегії, стратегія десь плюс 20 чоловік 2 дні займає, якщо є фасилітатор. Ну, реально, так, да? Написати документи, потім ним користатися реально. Реально, відсотків 10 наразі, але чому? Тому що не у всіх правильна методологія написання стратегії. Mm-hmm. Ну, тобто, зазвичай, на жаль, дуже часто стратегії пишуться для того, щоб поставити галочку, що є стратегія. Угу. І вона складається в довгий ящик. А ті організації, якими постійно користуються, їх, слава Богу, стає все більше і більше, але наразі ми поки що так. Але ми над цим працюємо. Що заважає? Що, ну, якби, чому? Чому тільки 10%? Справа в тому, що якщо взяти окремо людину, якщо ти собі ставиш якусь таку далеку ціль, не завжди всі правильно собі ставлять оті дедлайни, але я б казала навіть не про дедлайни, а майлстоуни. Проміжні такі ці. Проміжні цілі, коли ти будеш знати, що ти на вірному шляху. Іноді люди цього не роблять, і для мотивації людини всередині це дуже важко. От зараз ми перейдемо якраз на наступний слайд, який називається Gap Analysis. Це аналіз розривів між бажаним і теперішнім. Якщо я не помиляюся, це я вже дуже давно читала цю книжку, як книжка щось про мрії. Я не пам'ятаю. От якщо я згадаю, я потім може ті мрію. І там вся справа полягає в тому, що насправді мрії досягати дуже легко. Якщо ви отак от взяли, що у вас є на сьогодні, куди ви хочете дійти там в рамках цієї мрії, і потім так відзворотньо дійти назад, і так тик-тик-тик-тик-тик, а потім собі галочки просто ставити. Я навіть згадала термін, це називається vision-based. Так. Короче, програмування чи планування, яке базується на тому, що ти бачиш ціль і від неї будуєш зворотні кроки. Так. Ми читали вже те саме. Фактично виходить, що якщо ви робите gap analysis зразу після того, як ви визначили свої стратегічні напрямки, стратегічні цілі, то це вам дуже полегшує життя. Mm-hmm. Тобто от ви взяли те, де ви є зараз, цей знаком питання чоловічок. Ви уявили, як воно буде ідеально працювати просто як години. В майбутньому ви зафіксували візуально цю ціль, ви поставили якийсь осяжний результат. І йдете від зворотнього, що має статися для того, щоб це реалізувалося. І ви бачите оцю стрілочку з такими етапами. І фактично оці етапи, це є, бачите, така дужка і список. Фактично оці етапи, коли ви пропишете, це є той список активностей, які вам потрібно реалізувати в рамках своєї стратегії. Власне, коли я запитувала, що заважає, мені здавалося, що тут ще є така штука, хотілося почути ваш досвід, як несвідомий спротив, можливо, навіть слово, можливо, самосаботаж тут доречно. Да? Тобто є такий, у нас усіх, ми всі люди, ми всі знаємо, як ми всі страшимося чомусь нового. Да? Для того, щоб досягнути тої цілі, щоб все працювало як годинник, треба щось змінити в собі, щось поміняти. Не обов'язково просто тудуліст, який механічно виконується. Може бути. І оцей опір змінам, який є в організаціях, він є часто, буває. Чи є якісь, я не знаю, хитрощі, можливо щось таке, прям внести цей список запланованого, підтримка самим собі, щоб ми не ухилялися від того курсу, який самі собі там назначили. Так? Тобто, щоб як знівелювати або там зняти цю загрозу, цього спротиву зміна. Насправді, фактично неможливо цьому опиратися, угу. Тому що організація складається з людей. Угу. І зазвичай, 90% є люди, яким те, що напланувало, от вони побачили глобальні плани, і вони, їх ці глобальні плани мотивують. А є люди, які ці глобальні плани побачили, і от тут вони зрозуміли, що вони не співпали по цінностям. І вони починають чинити опір. Mm-hmm. І це те, що я називаю взагалі правильне стратегічне планування, яке такий а-ля тімбілдер, да, який ми проводимо, воно запускає трансформаційний процес. І цей трансформаційний процес
його потрібно сприймати спокійно, тому що буде викристалізовуватись місія, буде викристалізовуватись бачення, хтось буде відпадати, в когось будуть мінятися плани, в когось будуть мінятися пріоритети. Ну, може, я тут зараз виступаю як хірург, да, який отак от стоїть збоку, це все розрізає, а потім зшиває, але от, ну, на практиці воно так і відбувається. Mm-hmm. І з цим потрібно, ну, потрібно видихнути, зрозуміти, що це також потрібно. Це неминуче, власне. Це взагалі неминуче, ну, чесно, дуже часто так відбувається. Це вже як аксіома. Як тільки ви запустили правильний процес трансформації, починаються зміни в організації. Хтось іде, хтось повертається. Дуже часто бувають ситуації, зазвичай стратегічне планування, воно йде в два дні. Перше саме це місія, візія, цінності, а на другий день ми вже заходимо на свод. І от під кінець першого дня дуже часто так стається, що я бачу по обличчям і кажу, можемо зробити паузу. Ну, тобто робити не один день, другий після нього, а там а-ля переспати пару ночей і сатанісію. Дуже часто так трапляється. Що на другу зустріч приходить половина колективу. Іноді приходить навіть більше. Але от реально організаціям треба якийсь час, щоб усвідомити, чи їм це до душі, чи не до душі. І є вже кілька кейсів, коли приходили однією організацією на стратегічне планування, пройшли половину, і вже на другу приходять з розумінням, що їм потрібна або нова організація, або нова місія, або нові люди, але це окей. Це якраз те, що провокує створення тих ціннісних організацій, за які я кажу і розказую вже багато років. Ну, тобто ті організації, які дійсно роблять те, що їм до душі. І фішка в тому, що якщо ви робите щось, що вам до душі, вам це дає енергію і вигорання, ну, практично неможливо. Угу. Це правда. Рухаємося далі. Вибачте, я трошки так вас збила, але це цікаві такі, на мою думку, відгалуження, які тільки додають нам глибини нашому вебінару. Що важливо в процесі стратегічного планування, якщо ви вирішили його проводити? По-перше, мають приймати участь в ньому всі члени основної команди. Що мається на увазі? Люди, від яких залежать якісь рішення, і люди, які ці рішення потім понесуть, якщо у вас велика організація в регіони, вони мають приймати в цьому участь. Тому що вам потрібно зробити правильний портрет ціннісної вашої організації. Ви маєте розуміти, хто ці люди, чому вони з вами. І для цих людей також дуже важливо, щоб те фінальне рішення про місію, візію, цілі, які ви прийняли, вони приймали в ньому участь. Що це і їх рішення так само. І тоді вам буде простіше з цією командою працювати, і їм буде простіше до інших людей до нас по цим меседжам. Так, а то бувають такі випадки, от у нас нещодавно був, коли ми зібрали учасників на тренінг і попросили їх, ну, ми часто таке робимо, коли знайомимося, просимо, назвіть, будь ласка, своє ім'я і назвіть місію вашої організації. І було дуже так і смішно, і дивно, і так цікаво, коли половина учасників для того, щоб сказати місію своєї організації, полізли на сайти, щоб прочитати її на сайтах своїх організацій, тому, ну, так. Так. Про цінності. Ваші глибинні цінності, про які ми казали, це ваш компас, це фільтр, через який до вас заходять люди і ви вибираєте напрямки діяльності. Це ваша візитна картка. Якщо ви знаєте свої цінності, вам простіше говорити з командою, цільовою аудиторією, грантерами, партнерами, всім ким завгодно, тому що їм зразу зрозуміло, про що ви, а вам не потрібно потім виправдовуватись, а ми не це маємо на увазі. Тому ви маєте все пропускати через ваші цінності, в тому числі ті конкурси грантові, на які ви подаєтесь. Чи вон, трошки далі покажу табличку, думаю, вона вам сподобається. Свот, звертайте увагу на позитив. Оце найбільша помилка, про яку я вже казала, що дуже часто описують наші слабкі сторони і фокусуються на них, і загрози, і на них фокусуються. Але насправді дуже багато можливостей, яким можна користатися. Дуже багато сильних сторін в організації, досвіду, знань, ресурсів, яких немає в інших організацій, а вони про це забувають. Дуже потрібно це класно виписувати, думати над цим і постійно про це знати, і воно вам дуже допоможе. Візуалізуйте бажані результати точніше, ніж можете уявити. Mm-hmm. Да, це оця от фотографія, до деталей, і воно, ну, чесно, справджується. Переглядайте стратегію щороку.
Стратегія створюється зазвичай там довгострокова на 10-5 років, короткострокова на 3 і операційний план на рік. Але за рік, ну, особливо в нашій країні, дуже багато змінюється. І ви маєте розуміти, що місія у вас, скоріше за все, не зміниться взагалі. Але те, що ви робите для реалізації цієї місії, може змінитися, скоріше за все, зміниться саме через те, що змінюється ситуація в країні. Тому, дійсно, переглядайте стратегію щороку, якщо вам щось болить туди внести, якісь зміни, вносіть, змінюйте, тому що це має бути живий документ. Постійно розповідайте усім про стратегію та цілі. От як тільки ви її зробили, ви всі маєте її не те, що завчити, а так, посеред ночі розбудили, я знаю свою стратегію, вона така-то, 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 і всім про неї розказуйте. От чим більше, чим у більшої кількості людей мозку, асоціація з вашою організацією і вами буде співпадати за цією місією, тим простіше вам буде, тим частіше до вас будуть звертатися саме по те, що ви робите. Mm-hmm. От недавній кейс, він з бізнесу, але також актуальний. Організація, компанія надає певні послуги. І вони це роблять, ну, так, повного циклу, послуги повного циклу. І вони всі, і вони думають, що повного циклу вони надають ці послуги. А виявилось, що у мізках їх цільових клієнтів, вони асоціюються з компанією, яка дуже швидко вирішує проблеми. От якщо їм подзвонить, от важно срочно подзвонити, вони завжди зреагують і завжди все зроблять лучше люди. Але для того, щоб повний цикл забезпечити, їм не дзвонять. Ми почали працювати над цим і виявили, що це тому, що дійсно самим людям, які працюють в цій організації, їм цікаво вирішувати проблеми. От просто цікаво. Як швидко беруться, хапають. Так, і дуже класно це роблять. І от ми зараз якраз працюємо над тим, щоб змінити позиціонування цієї компанії і в цьому саме зробити фішку. Казати саме про те, що ми дуже класно вирішуємо проблеми. І вони будуть робити те, що їм важливо. І люди вже зразу будуть розуміти, чому, чому потрібно до них звертатися. І в громадських організаціях дуже часто те саме. Ми думаємо, що ми щось одне, а ми щось насправді зовсім інше. Взагалі, ну, навіщо планувати, да? Якщо ще не зрозуміло, так, чому важливо планувати. По-перше, для простоти комунікації з цільовою аудиторією та стейкхолдерами, для зручності роботи з підрядниками та партнерами, про що ми вже говорили. Ви, ваша команда стає більш організованою, більш, як так сказати, єдиним цілим, якщо можна так назвати. Ви завжди знаєте, навіщо ви це робите. Це дуже важливо, тому що навіть коли вам важко, ви себе запитуєте, на що ви це робите, і ви знаєте, навіщо, і вас це включає. І ви тренуєтесь розставляти пріоритети та бути гнучкими. Ну і картинка Антуан де Сент-Екзюпері, так? Взагалі ціль без плану – це просто бажання. Наступна табличка взагалі… Яким чином краще візуалізувати стратегію, це документ чи постер, чи інфографіка для зручності всіх стейкхолдерів? І, до речі, тут питання, чи потрібно візуалізувати стратегію для всіх там стейкхолдерів? Ну, мені здається, що стратегія – це більше такий внутрішній документ для нашого користування. Це не річ, яка ми там, не знаю, ми публікуємо на наших сайтах чи пишемо у Фейсбуку, що у нас така-то стратегія до 2020 року стати планом громадянського суспільства. Вибачте, вибачте, вам сісися. Вони теж такі. Насправді візуалізувати дуже важливо. По-перше, у вас має бути хоча б вордовський документ, в якому це все прописано. Але якісь основні речі, як то місія, візія, позиціонування, знову ж таки, вони мають бути десь виписані. Хочете, вішайте на стіну в вигляді постеру, хочете, ставте комусь на столи, хочете, вішайте на сайт. Але воно має бути візуалізовано, щоб людина завжди розуміла, на що ви це робите. І воно має бути дійсно кругом. На сайті, на Фейсбуці, вдома, на роботі, на столі, на стінах. Оце от місія, візія і позиціонування. Позиціонування, не лякайтеся слова, це те, в бізнесі це унікальна торгова пропозиція, так? Таня Жданова називається унікальна, зараз, унікальна, убойна, забула. Є гарний приклад, можливо, допоможе. Так, коли ми говоримо про різницю між позиціонуванням, рекламою і піаром.
позиціонування – це я хороший коханець, я хороша коханка. Реклама – це безкінечне повторення. Я хороший коханець, я хороша коханка, я хороша коханка. Це якось в жіночому варіанті не так гарно, як чоловічого. Продовжуємо чоловічий варіант. В чоловічому варіанті дві подружки зустрічаються, і одна другі каже, знаєш, він такий хороший коханець, це буде піар. Так, правильно. Це, до речі, якраз ми опублікували в суботу про цю книжку, да, на нашій сторінці, можете в Фейсбуці подивитися. Це книжка ЗАК про маркетинг, взагалі, а-ля біблія маркетингу, я її тепер називаю. Так от позиціонування – це той бренд, тобто це то, що, з чим асоціюється в голові вашого клієнта, ваша організація. І от ви, якщо ви будете говорити те, що є насправді, то воно так буде, і позиціонування таке буде. Якщо ви будете щось з неба видумувати, то от як те саме, що я розказувала про бізнес. Якщо ви думаєте, що ви надаєте щось одне, а люди думають, що ви вирішуєте проблему, то не робіть гірше для себе, кажіть зразу, що ви вирішуєте проблему. Оце і є позиціонування. Як ви себе позиціонуєте на ринку? Далі. Табличка. Табличка. Оце можете просто роздрукувати і повісити в себе в офісі. Чи те, що я роблю або маю намір зробити, наближує нас до реалізації наших цілей. Те, що я казала про системні рішення, коли ви думаєте, чи варто щось робити, підходите до таблички і думаєте, це необхідно, важливо, потрібно, малоістотно, і або це треба зробити негайно, терміново, малотерміново і часто відігнати роботи. Ну і зрозуміло, що маємо виконувати в першу чергу те, що знаходиться у верхньому лівому квадраті, а те, що у нижньому правому, взагалі можна і не робити. Так. І це взагалі оця стратегія, про яку ми говорили, і цінності, це і є той фільтр, який дозволяє вам визначити, чи ви правильно щось робите, чи ви вчасно щось робите, чи потрібно його взагалі робити. Тобто є критерії до необхідності, важливості чи потрібності. Якщо це необхідно і воно корелює з моїми цінностями, стратегією, то ми його робимо, а якщо ні, тоді і не робимо. Так. І наостанок, для тих, хто дочекався, залишився з нами до кінця, картинка російська, але я дуже люблю цю картинку про Ілона Маска. Це якраз про те, що б ви не робили, що б ви не планували, завжди старайтесь поглянути трошки далі. Подумайте, як ви можете вирішити проблему не тими інструментами, які є наразі, а щось зробити таке, щоб, по-перше, вирішувало проблему, яку ви собі поставили, було іще дуже важливим для соціуму взагалі і хоч якось змінювало світ навколо. І тоді от стопудово буде все добре в нас в Україні. Дякую. Діно, прекрасні натхненні слова на завершення. Друзі, я нагадую нам, що час, власне, вичерпався нашого ефірного, але якщо у вас ще є питання, ви, будь ласка, зараз можете ще задати, і ми на них відповімо. Але я так розумію, що тема така філософська з одного боку, та з іншого боку, ніби все зрозуміло, як на мене було сказано, і дуже глибоко ми поговорили і про цінності, і про те, чому важливо на них зважати, і про те, що таке трансформаційний процес, що власне будь-яке стратегування має результатом і наслідком ці трансформаційні процеси. І, власне, мабуть, ці трансформаційні процеси є такою собі метою будь-якої хорошої стратегії, тому що єдине питання, яке в нас виникає, це про те, чи можна доскачати презентацію. Я навіть не знаю, як. Ми можемо, власне, її розіслати, якщо можемо розіслати. Я також нагадую, що в нас іде запис нашого вебінару, і ви можете її завжди переглянути у запису, також можете поділитися записом з друзями і з колегами. І взагалі, я так розумію, що можна буде рекомендувати усім починати свої стратегічні сесії тепер з перегляду цього вебінару, щоб розуміти, до чого їм готуватися, до того, що половина команди піде. Це так, між нами кажучи, це секрет, нікому його не розказуйте. Ось. Якщо простіше, то можна кликати мене. Хірург, гід по трансформаційних процесах, ми тепер зрозуміли, чому Діна назвалася на початку нашого вебінару саме так. Друзі, я вам дуже дякую, що ви сьогодні були з нами. У нас є, нагадую ще раз, програма, яка називається «Платформа розвитку громадянського суспільства». Я от обіцяла вкинути посилання, зараз його даю.
Так, дякуємо дуже за відгуки. Чудово, що ми вам були корисними. Нагадую також ще раз, що в нас є програма, яка називається «Платформа розвитку громадянського суспільства». І в межах цієї програми ви можете отримати грант для свого навчання і розвитку, запросити Діну, наприклад, до себе в організацію, вона приїде, зробить вам цю операцію. Мені дуже сподобалася ця аналогія. Але не тільки Діна, багатьох інших тренерів і провайдерів, які вам сподобались, які будуть вам корисними, в тому числі і по тому, як організації будувати інформаційну роботу. Я не озвучувала це запитання, тому що воно мало стосується сьогоднішньої нашої теми, але ми обов'язково постараємося запросити на один із наступних вебінарів когось цікавого зі спікерів, щоб було корисно вам послухати про це також. Залишайтеся з нами. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Діна, будь ласка, ваше останнє слово. Дякую всім, хто дочекався до кінця. Я дуже сподіваюся, що вам було корисно. І, ну, дійсно, не забувайте просто стратегувати навіть для себе. Зранку встали і подумали, а що я хочу таке сьогодні чудове зробити, щоб це залишилось в історії, або хоч якось вплинуло ще на чиєсь життя. Я думаю, що у вас все вдасться, не тільки в ваших організаціях, а й для себе. Дякую. Прокидайся зранку і думаю, що я зробив для стратегії. Дякую, друзі. До побачення.